Третя політична сила називається «За майбутнє». «За майбутнє» Коломойська. І ще раз наголошую, це ж не жарти. Днями депутат Європарламенту Віола фон Крамен заявила, що в «Слуги народу» є багато законодавців, які підривають демократію і волею або небажанням допомагають російській окупації. Це каже Європейський парламент. І от на сьогоднішній день партія «За майбутнє» Коломойська. На якому каналі вона пропагандує свої брехливі, фейкові атаки? На каналі Коломойського. Скажіть, будь ласка, за чиє майбутнє борються ці продажні представники? За майбутнє Коломойського. І третє. На чиї гроші вони зараз заклеїли всю країну? Намагаються купити абсолютно більшість голосів виборців. За чиї гроші? Ні. Не за гроші Коломойського. За ваші гроші. За наші гроші, які він вкрав в Приватбанку, в Укрнафті, в усьому, і де ми поставили край по цьому насосу, який викачує з України гроші. Скільки понад 5 мільярдів доларів, які він вивіз з банку, а держава мусила ці 5 мільярдів компенсувати людям за рахунок коштів платників податків. І зараз по всьому світові порушені кримінальні справи і суди, його розшукують за шахрайство відмивання грошей. І тільки в Україні йому вибачили все. Тільки в Україні Зеленський сьогодні порушив справу в суді по поверненні йому Приватбанку. Бо це робиться під захистом і під прикриттям Зеленського. Хоча, на мою думку, якщо хтось підняв питання за довічне ув'язнення за корупцію, я можу підказати, кого, проти кого він має використати цю свою відосік. Це навіть не Лазаренко. Нас також дуже турбує антизахідна і антиєвропейська риторика за майбутнє. Уявіть, що вчора формальний лідер цієї майбутності, Палиця, молодший партнер Коломойського, договорився для того, що, мовляв, і безвіз Україні не потрібен, його треба віддати. Це він вчора казав на каналі 1+1. Захист, мовляв, висмоктує Україну. Така риторика запозичена в російській пропаганди проти України. Нас хочуть позбавити західної підтримки. А в газеті «Нью-Йорк Таймс» Коломойський заявив про те, що а навіщо нам гроші МВФу, чи Європейського Союзу, чи Світового банку? Треба піти і попросити їх у Путіна. Так, як це зробив Лазаренко. І перетворити нашу Україну в Білорусь сучасного зразка. А кров воїнів, яка пролита, він сказав, вона забудеться. Так от ми з вами маємо все зробити для того, щоб не дати їм забути. А задля чого? 6 років країна проливала кров.